Російська пропаганда напхала вже багато вати в мізки українських телеглядачів. На черзі інтернет. Всесвітня мережа має стати зброєю по знищенню тих, хто не дивиться телевізор. Головний калібр російського ФСБ – молодіжна мережа ВКонтакте. Через соцмережі російські спецслужби не тільки підбурюють антиукраїнські настрої, але й координують бойовиків. Кібервійна вже розпочалася. Якщо її не помічати, ми можемо програти її так само, як і телевізійну. Поки на сході затишшя, Росія знову б'є у спину. Цей удар важко помітити одразу, але електронна епідемія у самому розпалі. Це атака, щоб, по-перше, посіяти страх, посіяти паніку. Росія вже давно хазяйнує в українському кіберпросторі. Спочатку центральний телеканал Кремля ОРТ у прямому ефірі заявив про перемогу Яроша на президентських виборах. Выбором на Украине. Вот такая странная картинка появилась на центральном сервере ЦИК Украины несколько минут назад. Судя по ней, первое место в предвыборной гонке занимает Дмитрий Ярош. Нібито ця інформація з'явилася на сайті ЦВК. Але уже за тиждень українські слідчі встановили, сайт українського центру виборчкому зламали самі ж росіяни. У них була копія цих просто картинок. Ці картинки HTML-страниці. Ізвні вони не могли отримати ніяк. Президентські вибори так і не вдалося зірвати. Однак на черзі парламентські, і нам слід чекати нових атак. Це, в суті, інформація збирається. Інформація збирається для подальшої дії. А тепер ще й активно взялися за телефони. Сучасні вірус-технології не мають меж. Вони дозволяють прослуховувати ваші розмови, фотографувати без вашого дозволу і навіть дзвонити, поки ви носите його у своїй кишені. Зараз він може декому сам зателефонувати. ОМВД запевняють, лише офіційно за 3 дні існування російського вірусу було заражено десятки тисяч українських мобільних телефонів. По тим даним, які ми отримали через сотових операторів, порядка 18 тисяч телефонів було заражено даного роду приложеннями вредоносними. Насправді ж експерти говорять, кожен третій Android-телефон і досі заражений російським вірусом. В смс-ці було написано «Вам фото». Ну я із любопитства пройшов по цій посилці, посмотрел, нічого там не було. В итоге обнаружив таку ситуацію, що пропали всі деньги з счета. Через день буквально я узнаю, що друзям моїм всім також, проще, ті, що додавлені мене в контактах, прийшли такі ж сообщення. За лічені секунди власник телефону залишається без коштів на рахунку, а вся інформація з його мобільного миттєво потрапляє прямо до співробітників ФСБ. Він просто розмножався, збирає базову інформацію о пользователі телефону і поражає все більше і більше телефону. В СБУ України нас запевняють, ці вірус-атаки були лише першою сходинкою у підготовці подальших ретельно спланованих масових атак. Цей вірус спрямований на те, щоб, по суті, зібрати інформацію із мобільних пристроїв українських громадян для здійснення подальшої підривної діяльності. Незважаючи на те, що сервер знешкоджено, сьогодні більшість українців навіть не підозрюють. Їх телефони є носіями цього небезпечного вірусу. Олег попереджає, у будь-який момент сервер можна знову запустити, і тисячі заражених телефонів можуть розпочати нову діяльність. І вже не тільки збирати дані, а, наприклад, закликати з вашого номеру до сепаратизму. Потенціально там бомби, да? Тому що в будь-який момент вони можуть закачати якесь обновлення для себе і додати нову функціональність. Жертвою вірусу може стати будь-хто. Червь границь не знає, він заражає не тільки рядових пользователів. Це може бути чиновник в государственних структурах, це може бути воєнний, знаходящийся на полі бою. Цей чоловік просить не показувати обличчя. Він відповідає за кібербезпеку українців. Саме йому відомо, навіщо ж російським спецслужбам потрібно повністю встановити контроль над українським інтернетом. Телевізійні канали, вони розраховані більше на більш зросле населення, яке не зовсім довіряє інтернету. З іншої сторони, ВКонтакті, Однокласники, вони націлені на більш внушаємо молоде покоління, якому можна вбити в голову все, що угодно. Спеціаліст переконує, російські спецслужби намагаються розпалити в Україні аналог арабської весни. Для того, щоб виграти інтернет-війну, треба повністю контролювати соціальні мережі. Всі вони приналежать Росії і можна твердо сказати, що вони являються розробкою ФСБ і використовуються цією спецслужбою
для дезинформации, ведения активной информационной войны против Украины и других стран. Известно, что взламывалась почта различного рода журналистов, политических деятелей с дальнейшей попыткой дискредитации. Українську кривду клон відомого ресурсу «Української правди» наповнювали листами зі зламаних пошт. Все, що ви хотіли приховати, вже давно стало доступним російським спецслужбам. Довго куперсаючись у особистому листуванні, на будь-кого можна назбирати бруду. Сейчас система оперативно-розвідувальних мероприятий, які експлуатуються на всіх операторах сетях зв'язку, контролюється Федеральною службою безпеки. Росія навмисне покриває злочинців і навіть обіцяє надати їм російське громадянство за підривну діяльність. Сейчас есть более 400 случаев, когда мы просим выдать преступников. Но Российская Федерация с февраля месяца отказывается сотрудничать с Украиной по любого рода делам. Щоб не попастися в уміло розставлені кіберкапкани, українцям вже давно пора забути, що вони є власниками звичайних телефонів. Это компьютер с кошельком встроенным в него и функцией звонка. И так его надо воспринимать, никак иначе.